Вже у четверте на малій батьківщині Марійки Підгірянки в селі Білі Ослави Надвірнянського району відбулося урочисте нагородження лауреатів просвітянської премії імені Марійки Підгірянки, видатної української поетеси. Біля місцевого музею славної дочки Підгір'я зібралася громада Білих Ослав, просвітяни з обласного центру, гості з інших районів. Дипломи лауреатів цьогорічної премії в номінації «Література» отримали Адлея Григорук з Косова та Іван Війтенко із села Коршів Коломийського району. У номінації «Мистецтво» Любов Драгомерецька з Івано-Франківська, за активну просвітницьку діяльність Мирослава Камінська із села Колінці Тлумацького району. Співорганізатором свята традиційно була заслужений журналіст України, уродженка Білих Ослав Тамара Лейб'юк. Марійка Підгірянка була скрізь, бо вона по цілому світу належить. Вона багато років працювала на Тлумаччині і була загроза, що сьогоднішнє свято буде в Тлумачі. Але завдяки Божій волі, завдяки Михайлині, пану Михайлу, ми сьогодні маємо таке чудове свято. Дозвольте мені від імені нашого організаційного комітету цього свята щиро подякувати нашим чудовим гостям, нашій обласній просвіті, членом якої, головою читальні якої в 30-х роках був мій батько. Вам щиро дякую за те, що ви такі прихильні до нас, до нашої Марійки Підгірянки.